Ряд науковців та спеціалістів з Хмельницького, Кам'янця-Подільського та Львова вперше зібралися на засіданні координаційної ради. Говорили про створення екологічної мережі у нашій області. Вже й кошти виділили у розмірі майже 100 тисяч. Перший етап – це складання схеми карти. Це загальна буде карта, вона Хмельницька область війде повністю в екологічну мережу нашої України. Тобто це буде загальний коридор для міграції животних і рослинності. З урахуванням усіх робіт та розробок хмельницьких науковців створена карта з трьома коридорами екомережі. Керівник роботи Олександр Кагало зазначає, Хмельниччина багатоприродніми ресурсами. На наших землях розташований другий по величині у Європі природній парк. Узгодження усіх кордонів дасть можливість приступити до другого етапу мережі – його відтворення. Часто люди жаліються, кабани зайшли в город. Зіпсували там врожай, от косулі там витоптали частину поля, але це мусить бути, ми забрали їхню територію, тому що би такого не було, створюється екомережа. І тоді їм буде більше виділено території, більше буде дозволено, так би мовити, можливості мати природні ділянки. І екомережа передбачає не тільки, скажімо, намалювати на карті, а це і зробиться в натурі. Тобто кожна людина, яка буде жити біля певного об'єкта природоохоронного, має знати значення цієї території. Які тварини, які рослини, чому ми охороняємо, що можна робити, що не можна. З часом в планах створити окрему екомережу Хмельницького. Тоді на законному рівні буде ще одна перепона забудови у зелених зонах міста. Ольга Лучинська, Ігор Павлюк, новини телеканал ТВ7+.